У тому селі, де я була, ми ще було велике дуже село, то може третя частина вже лишилася, а то все повимирало з голоду. Я пам'ятаю такий випадок, де я йшла і лежала мерша жінка, і коли ми підійшли, то по її тілі, по животі повзала дитина річна і хватала за ліс сосати, а вона вже мерша стояла. У всіх по вулицях лежали трупи. Всіх вивозили в спільну яму на свинтер, а вивозили під водами, тоді машин не було так. І так їм всіх там кидали і засипали. І так щодня, хто був довгий час продовжував, поки лишилась, може, якась третя частина, а й то ні. Бо що це? І діти, і старі. Були випадки, коли люди нападали на людей, коли матері їли своїх дітей. Психіка під час голодомору деяким була дуже мінялася, агресивно робилася. Ну, я той час якраз вчилася в медучилищі, тоді було в медичній технікумі. Нам давали по 200 грам хліба, і ми повинні стояти в черзі. Цілу ніч ми стояли, кожного на руках був номер написаний. І кожні 2 години перелікували, якби когось не було, то ментально викидали з черги. Пам'ятаю такий випадок, коли мужчина йшов, я сам до Вінниці вчилася, я не тут була, як зійшли і йшов на спині якийсь мішок, його зупинили, у тому мішку була зарізана людина. Їли люди траву, їли люди, йшли в поле, розгортали рию, може десь бульба якась мерзла, залишилася, то витягали і їли. А так хліба не було. Ну, дуже страшний був, дуже багато. Так заходили в хати і всі лежали мертві. Або лише які живі, то теж за кілька годин їх і нема, за кілька днів.